Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Всі, хто долучився до ефіру 24 каналу, дякую тим, хто залишається з нами. Продовжуємо обговорення найважливіших подій дня, а також проводимо аналітику міжнародних політичних, воєнних подій і подій всередині України. На годиннику 18:20 в студії Олекса Кіпкало. Слава Україні! Сполучені Штати не діляться з Києвом розвідувальними даними про цілі на території Російської Федерації. Адміністрація президента США Джо Байдена боїться, що їх нібито сприймуть як помічників у операції Збройних сил України на Курщині. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на високопоставленого американського чиновника. У Вашингтоні заявляють, що не знали про операцію у Курській області до її початку та підкреслили свою заборону на використання далекобійних ракет «Атакмс» та для ударів по території Російської Федерації. Однак Україна залучила до операції на території РФ американські бронемашини «Бредлі» і «Страйкер», скориставшись розширеними повноваженнями для реагування на наступ Росії у Харківській області у травні, пише видання. Прорив кордону очолили 80-та та 82-га десантно-штурмові бригади – а це одні із найпотужніших підрозділів України, які оснащені у тому числі американською бронетехнікою. Цитую, штурмові війська просувалися так швидко, що було важко за ними наздогнатись. Було мало російських бронемашин, по яких можна було цілитися, оскільки вони відступили на північ. Це цитата одного із операторів дронів, який супроводжував операцію. Ну, а операція розпочалася 6 серпня і триває досі. І досі ми не отримали дозволу використати далекобійне озброєння від наших друзів за океаном. Хоча ворог щодня наносить по Україні удари далекобійними ракетами з території Російської Федерації. З її аеродромів також злітають носії кабів. Ну що ж, чекаємо і робимо свою справу. Внаслідок проведеної потужної операції, що триває у Курській області, маємо можливість почути думки місцевих жителів стосовно російської влади, а також ставлення до дій українських збройних сил. Зрозуміло, що розмова відбувається з озброєними бійцями і мирними жителями, та є речі у поведінці, які не можна зіграти. От без коментарів, на ваш розсуд, пропоную подивитись. Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Да. Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає? Да, хто там? Їсти нічого, бачите? Ні, ну бачу, понабирали ж нормально. Понабирали, а що? Нема що. Ви скажіть, ви судже самі? Ви місцеві мешканці? Я з границі. Ага. Ви мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцева самі? Да. Ну все нормально, українці вас не обіжають. Да, ні, ми ж точно дружили, господі. Ну а хто в цьому винен? Хто? Ну, це все государство, правительство. Ми ж прості смертні. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, береги. А там ото де п'ятерка, ага. Там ото є такий хмизняк, ото... ну, ті, ага. Обрізки ага. Можна... Звісно, бери все, що хочете, це все ваше, ви що? Щоб супу зварити. Звісно, бери, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Так? Да? Що, вас українці не обіжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає всього. Та їсти піти, ми в магазини ограбили. Ага. Ну що робити? Ні, ну правильно, звісно. Це ж ваше все, це ж не наше. Водички набрали питьової, консерви взяли. Ну, російські пропагандисти викладають фото начебто з церков на території Курської області, куди зайшли Збройні Сили України. Канал «Два майора» з понад мільйоном підписників роздивився на фото прапори, що їх поставили у храмах. І з того вирішили зробити висновки, що українці моляться прапорам і новому пантеону святих. А мабуть забули, що за вірою християнською Бог триєдиний і у цьому триєдинстві Путіна немає.
Ну, а Рада церков підтримала заборону російської церкви в Україні. Цитую, ми підтримуємо законодавчу ініціативу президента України щодо унеможливлення діяльності таких організацій у нашій країні, яка має також широку політичну і суспільну підтримку, йдеться в заяві. Крім того, представники українських релігійних організацій засудили діяльність російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності. Рада українських церков наголосила, що головна загроза для релігійної свободи в Україні – це російська агресія, внаслідок якої окупанти вбили десятки священнослужителів та зруйнували сотні храмів і молитовних будинків. А Рада додала, що московський патріархат виправдовує погроми та обмеження релігійної свободи, катування і вбивства священників та пастирів. Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України, своєю чергою, йдеться про Епіфанія, своєю чергою закликав очільника Московської церкви митрополита Онуфрія до діалогу про єднання. Відповідне звернення Епіфанія опублікували на сайті ПЦУ. У зверненні сказано, що патріархат Москви виявився глибоко отруєний псевдорелігійним вченням руского міра, отруєним і смертоносним плодом якого стала нинішня страшна війна Росії проти України. Війна диявольська і безбожна, яку патріарх Москви назвав священною та благословив російського правителя, і військо на всі ті злочини, які вони зробили і продовжують робити на нашій землі. Тому, пізнавши вже явним і беззаперечним чином, що і корінь, і плід руського міра є злими, для всякого, хто істинно бажає зберегти чистоту православ'я і хто дбає про благо церкви, має бути зрозумілим, що від цього зла слід віддалятися і не мати з цією темрявою жодної спільності. Відтак, твердо і неухильно тримаючись цих засад, ми знову і знову звертаємося до вас, владико, і до всіх наших православних братів і сестер, але в першу чергу до єпископів і священників, бо на них покладено більшу відповідальність, як свідчить про це писання, із закликом без всяких попередніх умов розпочати діалог про єдність. Власне, поговорити про події навколо московського патріархату, розібратися в цьому, ми запросили митрополита Переяславського і Вишневського Православної церкви України Олександра Драбінка. Пане Олександре, ваша святість, радий вас вітати. Дякую, що знайшли час для розмови. Слава Ісусу Христу, доброго і мирного, благословенного всім вечором. Вистину. Я знаю, що отруту московського патріархату ви відчули і на собі. І митрополит Володимир Сабодан, світла пам'ять. Та відчув, безперечно, весь український народ. Як можна оцінити ось такий заклик митрополита Епіфанія до Онуфрія? Ну, справа в тому, що подібні заклики, вони лунають уже 5 років з початку самого собору в Софії Київській, який відбувався. А вперше цей заклик пролунав із уст самого патріарха Варфоломія, його всесвятість запрошував до участі в цьому об'єднавчому процесі і митрополита Онуфрія, і весь єпископат Української православної церкви на той час. На жаль, в той час вони відмовилися від участі в цьому соборі. І лише ми з владикою Симеоном прийшли на це поважне зібрання, яке отримало статус об'єднавчого собору, Великого Софійського собору, як я його називаю. Ну і врешті це був установчий собор помісної Української православної церкви, яка отримала згодом 6 січня томос про свою автокефалію. Тобто документ, який на сьогоднішній день ставить Православну церкву України на 15-те місце в диптиху помісних православних церков, фактично можна назвати це паспортом про повноліття. А ви, ваша єпархія, поправте, якщо я помиляюся, першими вийшли зі складу Московського патріархату і об'єдналися з Православною церквою України. Що заважає іншим? Так, справа в тому, що
Дякуючи тому вихованню, яке ми з владикою Симоном мали безпосередньо від митрополита Володимира, який в цьому ж зверненні в останньому абзаці дуже розлого оцінюється його діяльність в об'єднавчому процесі і встановленні помісної православної церкви, оскільки за його життя працювали комісії з Київським патріархатом і комісія з автокефальною церквою по підготовці діалогу. На жаль, так як і сказано в цьому документі, зверненні митрополита Епіфанія до митрополита Онуфрія, на жаль, цей діалог було перервано Москвою. Я був безпосереднім учасником цього процесу і, на жаль, тоді позвонили до блаженнішого митрополита Володимира з Москви і заборонили, коли ми дійшли уже до певних кроків, які в подальшому мали за мету якісь конкретні дії. Тобто це визнання хрещень, можливо, навіть визнання хіротонії. Тобто цей процес, на жаль, був перерваний Москвою. І, на жаль, маємо, як то кажуть, те, що маємо. І згодом, власне, будучи уже плодом тієї діяльності, ми з владикою Симеоном долучилися до цього процесу, оскільки це було бажання покійного митрополита Володимира, і про це засвідчено в цьому ж документі, який щойно було цитовано. Але ж я мав на увазі інше. В Україні є досить багато ще церков Московського патріархату. А чому вони не зголошуються переходити до єдиної помісної церкви? А що заважає? Це, якщо дозволите, я так назву, церковна влада, чи це підпорядкованість, чи це служіння Кирилу, що заважає, чи це страх може бути, чому не переходять? Адже запит від населення є, від пастви запит є, люди приходять, люди кажуть, але переходу не відбувається. Ну, от, власне кажучи, з усіх перерахованих вами моментів, до кожного можна окремо віднести якийсь окремо кожен із них. Є ті, хто бояться церковного керівництва. Є ті, хто безпосередньо вважають патріарха Кирила чуть ли не божеством і являються адептами того руського міра, про який ми говорили. Ми бачили того з владикою Анафана Єлецьких, ми знаємо черкаського нинішнього митрополита, ми знаємо уже цих людей по персоналіях, і це вже ні для кого не являється таємницею. Я спілкуюся з деякими єпископами Української православної церкви, вони кажуть так, але вони хтось базується на авторитеті митрополита Онуфрія. От як скаже митрополит Онуфрій, так ми і поступимо. Хтось боїться втратити якусь певну частину своєї єпархії, парафії, оскільки одні хочуть, інші не хочуть. Тобто хай краще воно поки що буде так, як є, а решта буде. Серед єпископату, який, власне, повинен був би бути ініціатором цього об'єднавчого процесу і входження до помісної православної церкви, ну, ні для кого не являється таємницею, як серед єпископату, так і серед духовенства є багато ждунів, як ми їх називаємо так. Є різні мотиви, які не дозволяють багатьом долучитися до цього процесу. Ну, а в основному це така, знаєте, корпоративна єдність єпископату навколо предстоятеля. Ну, хтось боїться митрополита Антонія до сьогоднішнього дня. Хоч уже й немає Новинського, який був, як його називали, смотрящим в Україні, але одночасно з тим же по інерції церква – це інертна структура. І для того, щоб розкачати цей корабель, щоб він поплив в потрібному напрямку, потрібно докласти дуже багато зусиль. І цими зусиллями, я так розумію, являється і той законопроект 8371, який, надіюсь, все-таки буде узгоджено і прийнято Верховною Радою. Ваша святість, до законопроекту ми ще перейдемо, але я от вас слухаю. Одні бояться Кирила, інші бояться Антонія, треті бояться, то з них Бога хтось боїться взагалі чи ні? Чи тут взагалі про віру не йдеться, йдеться про якісь, ну, абсолютно небожественні речі? Ну, а четверті кажуть, що хто зрадить митрополита Онуфрія, той зрадить Бога. У нас іде еклезіологічна підміна понять церковність, помісність і віра в Бога. Тобто, якщо ми міняємо церковну юрисдикцію, вдосконалюємо свій канонічний статус, це не значить, що ми міняємо щось у віровченні. Тобто,
От якраз ці наративи, які 30 років вливалися в мізки нашим православним, вони на сьогоднішній день дали от такий недобрий врожай, про який сьогодні також було цитовано, що треба пізнавати по плодах. Плоди, на жаль, як бачимо на сьогоднішній день, не відповідають тому настрою, який панує в нашому суспільстві. Тобто єпископат потрібно підстігнути до того, щоб він прийняв нарешті те рішення, яке потрібно на сьогоднішній день для України. У нас вже більше 10 років іде війна, останнім часом саме кровопролитна війна, із повномасштабним вторгненням. Вбито дуже багато священників, порушено масу храмів, в тому числі і Української православної церкви, і то, мабуть, в більшості Української православної церкви. Але, на жаль, оця інертність, вона все-таки залишається. Як зрозуміти певних персоналів, я не можу відповісти, тому що до кожного окремо в голову не залізеш, його мізками не думаєш. Можна, коли розмовляєш з окремо якоюсь людиною, зрозуміти певні її мотиви. Хтось керується якимись канонічними своїми переконаннями, хтось дійсно тими страхами, про які ми вже говорили. У кожного якась своя мотивація. Але потрібен якийсь об'єднуючий фактор, який би посадив за стіл переговорів керівництво. Ну і тоді, відповідно, ті наші єпископи і священники також, я думаю, пішли би за своїми пастирями. Ваша святість, дивіться, з одного боку, держава не має втручатися у справи церкви. З іншого боку, Московська церква влізла у справи нашої держави аж по самі вуха. На вашу думку, я вже почув, що ви сказали, що підтримуєте законопроект про обмеження діяльності або про заборону діяльності церкви Московського патріархату в Україні. Проте, як взагалі це розцінюється і, можливо, як реагують віряни церкви Московського патріархату в Україні? Чи вони розуміють і чи готові ви прийняти цих вірян? Адже люди не можуть жити без віри, і люди, напевно, хто вже звик або живе думкою з церквою, має приходити в церкву. Знаєте, тут варто розділити ваше запитання на декілька підзапитань. Перше із них – це чи має держава втручатися в цей процес. Ми все-таки являємося громадянами України, і наші релігійні громади і єпархії реєструються все-таки державними органами влади. Ми живемо в Україні і являємося, відповідно, тими носіями української ідентичності, до якої ми покликані згідно свого і походження, і національності, і виховання. Це все дає нам держава. Чи повинна держава, чи може держава? Так, держава повинна, оскільки під час війни питання знаходження на території України Московського патріархату або Російської православної церкви, про яку говорилося в заяві Всеукраїнської ради церков, там не йде мова про заборону, там і законопроект не говорить про заборону Української православної церкви. Там йде мова про заборону діяльності релігійних організацій, які афілійовані з Московською патріархією, з Російською православною церквою. Тут конкретно не говориться про Українську православну церкву. Якщо Українська православна церква себе ідентифікує з Московським патріархатом, звісно, тоді, як то кажуть, на злодії шапка горить. Держава на сьогоднішній день повинна втручатися в цей процес, оскільки під час війни це питання національної безпеки і оборони. Однозначно, і тут немає ніяких питань. Ті факти, які ми маємо колабораціонізму на тимчасово окупованих територіях, як то Крим, як то Донбас, Луганщина, Запоріжжя, ми чітко бачимо, що є певні персоналії, і то їх достатньо багато, церковники, які підтримують окупаційний режим. Тому говорити про необхідність втручання держави в регулювання церковного питання являється абсолютно доцільною і необхідною. Чи готові ми приймати парафіян
Так, ми діти однієї землі і, власне кажучи, однієї церкви. І не то, щоб приймати, ми являємося однією церквою. Ми повинні просто це євхаристійно задекларувати, прийшовши до єдиної чаші Христової і обійнявши один одного, сказавши «Христос посеред нас». Оце Бог є Бог любові. Христос ніколи не розділяв, Христос тільки об'єднував. І якщо ми називаємося християнами, якщо ми віримо в Євангеліє і користуємося, послугуємося словами Євангелія, то ми повинні виконувати це Євангеліє не на словах, а на ділі. Послухайте, це чудові слова, чудовий намір, і це справді та ціль, якою, я впевнений, досягнемо з часом. Проте, чи не боїтеся ви отримати причепом російську ФСБшну агентуру, якою просто насотаний московський патріархат в Україні? Я думаю, що у нас є засоби у держави, які можуть відсіяти, відібрати пшеницю від плівіл, як говорить Христос. І я не переживаю за це, оскільки якщо це переживати, то потрібно сказати, що вони і сьогодні у нас є, значить вони якусь свою місію виконують. Тобто треба говорити не про те, що може прийти, а те, що вже на сьогоднішній день є. І це не наша, не церковників справа, а справа, відповідно, тих служб, котрі повинні вже на сьогоднішній день знати, виявляти, і вони і виявляють подібно, як ви кажете, агентуру, я їх називаю плівілами церковними, і виконувати цю місію. Хто боїться вовка, той в ліс не ходить. Ми повинні все-таки досягати тої єдності Богом заповіданої. Хай так, звичайно, немає того, щоб ми зробили і не помилялися. Кожна людина помиляється, помиляються і організації, і держави помиляються, керівництво помиляється. Можна допустити те, що не все буде гаразд. Але воно і сьогодні не все гаразд. Але ж яка ціна? Дивіться, я знаю, що від ПЦУ, в тому числі від вашої єпархії, я ж правильно кажу, від вашої єпархії відправляються священники служити на фронт, допомагати нашим бійцям, нести віру. Вони роблять святу, чисту справу. Але ми знаємо, що відправляються на фронт і священники Московського патріархату. І там, де вони з'являються, чомусь іноді прилітають снаряди. А зараз ми ще можемо якось чітко відокремити, що ок, є рух священника з боку Московського патріархату, і це несе насторогу. А тут будуть всі рівні. Я про цю складність, яка наслідком матиме величезну ціну життів наших бійців, наших захисників. Я б не так сильно не драматизував ту ситуацію. Знову ж таки повторююся, коли священники йдуть на фронт, я так розумію, їх перевіряють, і вони проходять певний вишкіл, як це в університеті Шевченка, у нас біля собору, який ви прекрасно знаєте, де знаходиться. І там за той період часу, коли вони проходять навчання, я думаю, що вони проходять відповідний і відбір, і перевірку. Я не думаю, що отак от огульно можна всіх зібрати, відправити на фронт. Є ж певні процедури, яких дотримуються. А потім в мене стрічне питання. Що ж тоді робити, якщо ми будемо отак боятися, щоб хтось не проскочив, як то кажуть, то що ж тоді створювати резервацію і наших громадян так от сепаративно поділивши одні направо, другі наліво, відділяти овець від козлищ? Я не знаю, як тут поступати. Вашу пропозицію я почув. Я, наприклад, зараз дивлюся на це з міркувань безпеки, бо це дуже, по суті, чутлива інформація, місце пересування наших військових. Так, ми зустрічали багато різних. Але ж, окрім іншого, священник дивиться не лише на людину, священник дивиться душу, слухає душу людини і вкладає і в уші, і в уха, даруйте, і в душі. В цьому я вбачаю ризик. І тому я настільки,
З одного боку, радий почути таким рухом на об'єднання, а з іншого боку, відчуваю тривогу. Но ви заспокоюєте, що не треба боятися, треба робити. Так? Але все ж таки, ну, я б не нехтував безпекою. Я також кажу, що безпекою не треба нехтувати, і є відповідні органи безпеки, які повинні дивитися за тим, щоб ми не нехтували цією безпекою. А що ж, перейдемо тоді далі. Сьогодні я побачив відео, і наші глядачі теж побачили, як українські бійці, які перебувають у Курській області, ну, начебто так стверджують російські пропагандисти, пропагандистські канали, занесли у храми на тих територіях Курської області, де проводиться військова операція, занесли українські прапори. Я попрошу наших режисерів, якщо знайдуть, показати ці кадри. Це в місті Суджа відбувалося. Так, ось ви теж можете побачити. В храмі занесені українські прапори Збройних сил України і прапор України. Ну і також стоїть планшет з образами святих. Російські пропагандисти ось оце назвали служінням не Богу, а націоналізму, почали всіляко ображати дії українських бійців. А скажіть, будь ласка, яка ваша реакція? От що робили українські бійці? Чи мали вони право так робити, чи не право? Можливо, вони просто посвятити прапори зайшли. І яку оцінку ви дасте їхнім діям? Ну, по-перше, я не знаю, що було на Курщині, але кадри, котрі ми тільки що показали, це Києво-Печерська лавра, храм живоносного джерела, який оприділено бути капеланським храмом для служіння військових капеланів. Це нижня лавра, можна заїхати з набережної до цього храму. Це кадри саме з цього храму. Клас. І відбулося богослужіння сьогодні, звершував його намісник лаври владика. Ну, ви ж розумієте, ви щойно розвалили російський фейк, отак от прямо в прямому ефірі. Абсолютно. Я сьогодні ці кадри бачив. Я сьогодні бачив ці кадри на лаврському сайті. І владика Авраамі звершував божественну літургію разом із капеланами нашої армії. Це Києво-Печерська лавра. Дивовижна. А взагалі, а що відбувалося в той момент в Києво-Печерській лаврі? Це саме освячення прапорів? Ну, вони занесли прапори, я думаю, так, як завжди освячувалися козацькі хорухви, які являються знаменами, освячувалися ікони. Є ікона, написана спеціально для військових. На цій іконі, котру ви бачите на фоні червоного знамена, там зображені покров Пресвятої Богородиці в центрі і святі мученики-воїни, покровителі воїнства по кругу в маленьких іконках, як ми їх називаємо, життя. Тобто це чистий російський пропагандистський фейк. Це Києво-Печерська лавра, храм живоносне джерело. Ну, тут я мушу зізнатися, я із соромом мушу зізнатися, що я не розпізнав храм, але не так часто я його і тримаю в думці, якщо чесно. Я думаю, що мені можна простити, але вам насправді дуже дякую за розвінчений міф. Це прекрасно. А наступне питання. Я не думаю, що на Сумщині наші військові заходили з прапорами до храмів. Не думаю, що є така потреба. На Курщині, ви маєте на увазі, та, ну, в Курській області, так, в Курській області. Я теж думаю, що їм зараз не до того, щоб займатися посвятою прапорів, до того ж посвячених в Турції. Так, звичайно. І точно, я думаю, що немає великої загрози від храмів українським військовим, хоча під час окупації Київщини ми знаємо, що деякі храми, які були підпорядковані Московському патріархату, несли загрозу. Грозу українським військам. Ну, по-моєму, навіть в Катюжанці, якщо я не помиляюсь, в Катюжанці, там навіть Катівня, здається, була в храмі МП. Абсолютно точно. Є дуже багато проблемних. На щастя, з часом цих проблем стає все менше. Хтось виїжджає за кордон, хтось іде як обмінний фонд. Ну, слава Богу, в цьому плані питання помаленьку вирівнюється.
цим ми розібралися. Наступне, що я хотів би з вами проговорити. Ми завжди, коли говоримо про агресію Російської Федерації проти України, завжди дивимося і розглядаємо міжнародну реакцію. Це природньо, це здатність зрозуміти підтримку України чи не підтримку України, розібратися, хто в нас друзі, хто вороги або не друзі. Цікаво, як закордонні церкви, закордонні єпархії взаємодіють з Українською православною церквою, як відбувається підтримка або, можливо, не підтримка, як відбувається взаємодія з церквами, от, скажімо, Болгарії і Румунії. Що зараз на тому фронті, якщо можна сказати, навколо божественному, релігійному фронті відбувається за кордоном? Це те, чого ми зараз, напевне, не бачимо. Ну, на жаль, на сьогоднішній день не всі помісні православні церкви визнали статус помісності Православної церкви України. Статус помісної церкви України і її 15-те місце в диптику визнає безпосередньо Константинополь, Олександрійська церква, церква Кіпру і Елатська православна церква. Ну і безпосередньо сама Православна церква України. Тобто із 15, якщо брати 5, то фактично 33,3% світового православ'я визнають Православну церкву України. Щодо решти православних церков і згаданих вами Болгарії і Румунії, на жаль, ці церкви на сьогоднішній день поки що зволікають із визнанням помісного статусу Української православної церкви, Православної церкви України в її автокефальному статусі. Тобто ми очікуємо на це визнання, але коли воно буде, це Богу відомо, ну і видно нашим церковним дипломатам в тому числі. Велику підтримку маємо від Грецької православної церкви, Православної церкви Елади, оскільки дуже багато українців перебувають в Греції і в єпархіях. Я от знаю, наш священник нашого собору разом з родиною, 5 дітей, у нього дружина, він перебуває в одній із єпархій Елатської православної церкви, де звершує богослужіння, окормлює безпосередньо православних українців, котрі перебувають вимушено за кордоном. І так є дуже багато інших моментів, котрі збирають гуманітарну допомогу, надсилають до України. Тобто Елатська православна церква приймає наших паломників регулярно. Я сам був з паломницьким візитом в Елатській православній церкві. На фоні гарно сприймають наших паломників в монастирі Ватопед і Ксенофонт, Пантократор. Тобто не всі обителі, звичайно, на сьогоднішній день готові адекватно сприймати, але помаленьку процес іде. Я чому спитав? Мені цікавий момент. Молитва – це сакральна дія в християнстві, ну, я думаю, що в будь-якій релігії, в будь-якій вірі. Мені хотілося спитати, чи є за кордоном церкви, які моляться не просто за мир, а за перемогу України? Чи є такі церкви? Ну, ми можемо говорити про окремі общини. А більш глобально, так як ви задаєте це питання, я відповісти не можу. Наразі я некомпетентний в цьому питанні, щоб на такому рівні можна було відповісти. Так, я розумію, що, мабуть, це Константинопольська мати церква наша, адже неодноразово патріарх Варфоломій і його всесвятість заявляв про те, що він підтримує Україну, а якщо підтримувати Україну в її цілком в її намірах, то відповідно і вірогідно мова йде саме про перемогу України в цій безбожній і агресивній війні. Ваша святість, а як зараз відбувається взаємодія православної церкви з католицьким світом, з католицькою церквою? Адже, ну, по-перше, і в Україні є дуже багато вірян і католицької церкви, і православної церкви. Так само серед наших країн-партнерів є дуже багато католицьких церков, мабуть, вони і переважають. А як зараз відбувається взаємодія? Взагалі, чи вона є? І чи відбувається, ну, якийсь рух назустріч на тлі війни?
Ну, рух назустріч, він, мабуть, не зовсім відбувається, оскільки, якщо ми говоримо про той рух, який мав би бути привести до євхаристичного спілкування або до якогось більш чесного спілкування, якось одного разу, по-моєму, митрополит Блаженніший Гузар, чи то Гузар, чи Шевчук, сказав, що ключі від єдності православ'я і католицизму Риму лежать в Константинополі і в Римі. Тобто вирішувати це питання повинні ті, хто в 1054 році розійшовся, от, а ми вже будемо спостерігачами і наслідувачами їх діяльності. Що стосується взаємостосунків між Римо-католицькою церквою, її ієрархією і Православною церквою України, вона надзвичайно активна, оскільки дуже багато місій Римо-католицької церкви і греко-католицької церкви за кордоном є допоміжними, допомагають волонтерською діяльністю нашій армії, нашому народу. Дуже багато притулків і наших вимушених переселенців приймають за кордоном. Я знаю, наприклад, в Італії на сьогоднішній день з Криму наші біженці організували, взяли в безоплатну оренду, їм надано було приміщення монастиря в південній Італії, і там організовано монастир із наших українських біженців, священників, монахів. Також в інших місцях, ну, навіть далеко навіщо ходити. Я нещодавно був в Литві, ми з місцевим єпископом дуже гарно поспілкувалися на одній спільній конференції. Прийнято було рішення про засудження руського миру, одностайно проходив у нас форум. В кожному регіоні, в кожній країні є якісь свої взаємостосунки і взаємини. Особливо в цьому допомагає греко-католицька церква, котра має дуже велике розгалуження на сьогоднішній день у всьому світі. І в нас залишається буквально пара-три хвилини. Я хотів би вас поцікавитись, як вже у людини, яка присвятила своє життя Господу і церкві, яке ви бачите майбутнє Російської церкви, Московського патріархату, от того, що зараз в Росії? Ну, тут не то, що ви бачите, я просто певен. Я все-таки 4 роки навчався в Московській духовній семінарії, я знаю цю структуру із середини і об'їхав Росію, починаючи від Кенігсберга і до Колими. Тобто знаю саму структуру того деспотичного характеру нинішнього лже-патріарха Кирила Гундяєва, кривавого, як ми його на сьогоднішній день називаємо. І ніхто більше зла не зробив для Російської церкви, як саме в нинішній період Кирило Гундяєв. Я просто певен, що вона розвалиться так само, як розвалиться після перемоги України і сама Російська Федерація. Я певен, що відійде найближчим часом Молдова, Білорусь трошки схаменеться після диктатора Лукашенка, також буде мати свою самостійність. Ясне діло, що така ж участь чекає Казахстан і інші країни, котрі являються на сьогоднішній день під впливом Російської православної церкви. Адже деспотизм, він ніколи не призводить до якихось хороших наслідків. Деспотизм, він завжди руйнує те, що творив своєю любов'ю Христос. Будьте єдино, як я із Отцем. І якщо немає тої спайки любові, то, вірогідно, все повинно порушитися, так як рушилися свого часу імперії, так розрушиться і ця створена Сталіним в 43-му році штучна російська православна церква. Так звана Російська православна церква. Ну, тут можу сказати ваші слова та до Бога. Попрошу вас одним словом благословити Україну і в прямому ефірі на перемогу над російським окупантом. Хай Господнє благословіння і покров Пресвятої Богородиці, покровительки нашого козацтва буде з усіма воїнами
а над нашою Україною, хай Божа Матір простягне свій нешвенний омофор, який захищатиме щонайперше від тих прильотів, які ми сьогодні, на жаль, маємо. А Бог благословить нас усіх своїм миром. Божого всім благословення, мирного і благословенного дня і перемоги. Дякую вам, пане Олександре, і хай Господь вкладе величезну силу у ваші слова. Спасибі, що знайшли час на розмову. Бог поміч. А я ж нагадаю, шановні друзі, що на зв'язку зі студією був митрополит Переяславський і Вишневський Православної Церкви України Олександр Драбінко. Ось на цій ноті завершуємо ефір нашого телеканалу. Нагадаю, що ефір закінчився, війна ще триває, тому не забувайте, окрім того, як молитвою, ще й добрим словом і донатом допомагати нашим Збройним силам, допомагайте придбавати ті речі, той транспорт, який потрібні нам для перемоги. Ви бачите QR-код зараз на екрані, наведіть на нього смартфон, і ви одразу потрапите на посилання, як можна зробити цей внесок. Нагадаю, що 24-й канал також допомагає Збройним силам України. Я вам дякую, що ви залишаєтесь з 24-м. Україна переможе. З вами був Олекса Кімкало. Побачимось.